Уявляєте, у нас новий лікар замість Мазура. Добрий вечір. Чекати я хотів на вас і на ваш колектив. Чого ви стоїте? Вивозьте. Я хочу покарати вас за те зло, яке ви зробили і продовжуєте робити. Ліжко після Мазура ще не охололо, а ви вже новенького привели. Там всередині хтось є. Хтось живий. Так, котику? Я вже приїхала, йду на роботу. Настрій. Настрій бойовий. Я покажу їм, хто тепер головний у цій лікарні. Мар'яна, а що це за санітар у формі іншої лікарні? Які санітари? Зайшли зі службового входу і пішли до реанімації, де Мазур лежить. Дивно. Може, Іван Петрович когось викликав? Доброго ранку, Іван Петрович, у себе? Так, але до нього зараз не можна, він зайнятий. Що ж, тоді почнемо без нього. А що почнемо? Готувати лікаря Мазура до перевезення у спеціалізований заклад. Санітари вже приїхали, зараз під'їде реанімобіль. Явний кримінал. Ні документів, ні грошей. Побили в глухому місті людину та й покинули помирати. А це що таке? Кафе «Клуб Аладдін», вулиця Джерельна, 27. Передам слідчому, хай розбирається. Іване Петрович, мені вже давно час на пенсію. Юстина Семенівна, хоч Мазур ще й досі у комі, але ми всі віримо, сподіваємося. Тому ж вам не поспішати із заявою. Я лише заради Романовича працювала, а тепер Ви уявіть собі, що буде, от коли він отямиться, а вас поруч немає. Це ж Мазур, він такого прочухана всім задасть, що... А ви справді вірите, що Романович одужає? Звичайно. Це ж Мазур. Міцний горішок. А? Я й місце за ним тримаю. Так що, може, поки візьмете відпустку, га? Умовили. Перепишу заяву. Івану Петровичу, біда. Що відбувається? Куди ви його везете? У хоспіс? Як у хоспіс? Навіщо? Він може залишитись у нашій лікарні? Наша лікарня для невідкладних станів, а не для тривалого лікування. Тож безкоштовне місце у хоспісі з забезпеченням усіх необхідних медикаментів – найкраще рішення. Ви його ненавидите, так? Для мене ваш Мазур – порожнє місце. Я навіть не була з ним особисто знайома. Тоді навіщо ви так робите? Між іншим, я вибила у міністерстві реанімобіль, щоб транспортувати вашого Мазура. Іване Петровичу, ну зробіть щось. Вони Мазура в хоспіс забирають. Як? Без мого дозволу? Формально ваш дозвіл не потрібен. Усі документи підписала я. Чого ви стоїте? Вивозьте. Реанімобіль дуже дорого коштує, він не буде чекати. Та ви не маєте права! Невже? Я ваша заступник із медичної частини. Забули? Юстина Семенівна, ходімо у відділення, треба тиск виміряти. Ходімо. Чому ви нічого не зробили? Це ж Мазур. З цією змією розмовляти марно.
Хіба що заступник міністра може на неї вплинути. О, зараз їду у міністерство, розберуся з ним. Аго! Тут хтось є? Іване Петрович, а що ви робите біля машини Іродіади Максим? А це що, її машина? Так, без сумніву, це її машина. А що? Просто мені почувся якийсь шум у багажнику. Неначе хтось стукає зсередини. Та ну. Дурниці, такого не може бути. Вам почулося. Ну, може, й почулося. Тимофій Дмитрович, я повинен з вами поговорити. Я теж. Я особисто хочу вам представити нового лікаря, який буде працювати у вашій лікарні замість лікаря Мазура. От гадюка безсердечна. А чого чекати від Ірода в спідниці? Ірод в спідниці на те і Ірод. Абсолютне зло. От побачиш, вона ще поплатиться. Кармічний бумеранг її наздожене. Олег Сергійович, як завжди, пунктуальний. Знайомтеся, це Іван Петрович Ковалюк, головний лікар. А це лікар «Добрий вечір». Лікар, добрий вечір. Так, це моє прізвище. Олег Сергійович щойно спередовує. Я особисто його викликав. Олег Сергійович, чаю, кави, чи може пообідаєте? Я сюди працювати приїхав, а не обідати. Мар'яна, пацієнт у критичному стані. Хто з лікарів вільний? Зараз. Я вільний, візьму пацієнта. Ідіть за мною. Тимофій Дмитрович, прошу до мене в кабінет, мені терміново треба з вами поговорити. Не зараз. Мене чекає Іродіада Максим. Ліжко після Мазура ще не охололо, а ви вже новенького привели. Лариса Анатоліївна, хоч ви не починайте, а? Іду подивлюсь, як там Юстина Семенівна. Мар'яна, я знаю, це дивно, але мені здається, я щось чув у машині Іродіади Максимівни. Іване Петровичу, то ви вже знаєте, яка у неї машина? Юстина Семенівна, тиск під 200. У такому стані я вас додому не відпущу. Уявляєте, у нас новий лікар замість Мазура. Добрий вечір. Виглядає як вантажник якийсь. Як новий лікар? Не вірить Іван Петрович, що Романович одужує. Інакше б не прийняв би нового. Так, все, не хвилюйтесь. Я зараз піду і поговорю з цим новачком. Поясню йому всю ситуацію. Скажу, що він тут зайвий. Якщо він нормальна людина, то він піде сам. Ви знаєте, чому на передовій всі бігають? Коли біжиш, снайперу складніше тебе зняти. Будеш плентатись, не виживеш. З вашим темпом роботи ви давно вже труп. Що, навіть душ не прийняли? Коли? Я відразу ж літака сюди, а там останній тиждень без вихідних. По 4 операції на день. А я збираюсь на дачу. І тут дзвінок з самого міністерства. Добрий вечір повернувся. Сказав, що буде працювати тільки з вами. А з ким же іще?
Я не знаю, чого мене сюди скерували. Клята лікарня, всі повзають, як сонні мухи. Санітарка несла ліки і бинти 2 хвилини 35 секунд. За цей час ми б на передовій всі вже давно. Олег Сергійович, тут мирне життя. Вам доведеться звикати. І митися треба щодня. Інакше я від вас втечу. Що, справді пахне? Добре, піду пошукаю душ для персоналу. А ви поки везіть його на рентген. Можливі внутрішні кровотечі. І ще потрібно викликати поліцію. Характер ушкоджень свідчить про те, що його били жорстоко і довго. Ймовірно, ногами і металевою арматурою. Ну то скажіть адміністратору, хай викличе. Я ж вам не секретарка. Ви мені медсестра. Значить, за пацієнта так само головою, як і я. А з персоналом цієї лікарні я взагалі не хочу мати нічого спільного. До речі, гарна хусточка. Вам дуже пасує фіолетовий колір. Я теж рада, що ви повернулись, Олег Сергійович. Мар'яна, ось документи побитого пацієнта. І ще одне. Ось візитка. Він тримав її в руці. Передай, будь ласка, слідчому, я йому дзвонила. Кафе Аладдін. Навіть ніколи не чула про такий заклад. До речі, а як вам цей новий лікар? Добрий вечір. Нічого доброго, крім прізвища. Якийсь солдафон, а не лікар. Я думаю, він у нас не приживеться. Алло? Ага, добре, я їй перекажу. Це диспетчер, вона не може додзвонитись до вас на мобільний. Розрядився. Батарея швидко сіла. Що там, новий виклик? Угу. Дзвонила жінка, ймовірно, сильне отруєння, вулиця Джерельна, 27, кафе-бар Аладдін. Тетяна Михайлівна, це ж та сама адреса і той самий заклад. Я вірю, що Андрій Романович навіть у комі відчував, що ми поруч. А тепер Та ми всі йому до одного місця. А от Надія Григорівна, я все сподівався, що він отямиться і, ну ти знаєш, марш Мендельсон і всяке таке. Угу. А тут хоспіс. Сумно. Хлопці, потрібна ваша допомога. Геродіаду отруїти або скинути щось важке на голову. Бодя, от ти справді міг би таке вчинити? Навіть заради найкращої мети? А? Тож не треба дурно язиком ляпати. А з Іродіадою дійсно треба розібратися. Точніше, з її машиною. так можна колеса кислотою облити. Нічого псувати ми не будемо. Треба лише перевірити її багажник. Навіщо? Мені здається, що там всередині хтось є. Хтось живий. Внутрішньої кровотечі немає, але кістка правої руки повністю розтрощена. Йосипівна, готуйте пацієнта до остеосинтезу. Я перепрошую, це живий Олег Сергійович? Можна вас на хвилинку? Мене звуть Надія Григорівна Павленко. Я працюю в цій лікарні. Справа в тому, що ви зайняли місце нашого колеги, лікаря Мазура. Нехай ваш лікар Мазур ідею оперує за мене пацієнта, а я з задоволенням втечу з цього сонного царства. Він не може. Чому? А ви спитайте у вашого другого заступника міністра, чому? Він мені такий же друг, як і ви. Послухайте, наш колектив вас ніколи не прийме. Знаєте що, Надія Григорівна, чекати я хотів на вас і на ваш колектив. А ти молодець. Показала їм зуби. І це лише початок. Я ж не заспокоюся, поки сама не займу крісло головного лікаря. О. Невідомий номер. Не буду відповідати. Таємний шанувальник. Не хочеш при мені говорити? Ревнуєш? Гаразд, я увімкну гучний зв'язок. Алло, я вас слухаю.
Іродіада Максимівна Ференц? Так, це я. А ви хто? І що ви хотіли? Я хочу покарати вас за те зло, яке ви зробили і продовжуєте робити. Якщо це жарт, то він невдалий. Ні, це не жарт. У вашому багажнику дещо дуже цікаве. А до лікарні вже їдуть журналісти. Цього разу вам не викрутитися. То де її машина? Дядько Іван казав, що поруч з його машиною. Біла. То як будемо перевіряти? Дуже просто. Та ну, нема там нікого. Там точно хтось є. Що будемо робити? Ну, у мене не раз багажник заклинювало. Якщо сигналізація спрацює. Не каркай під руку. Може, в неї нема сигналізації. Та зараз. Іване Петровичу, вирішили мене розіграти? Не розумію, ви про що? Не розумієте? Я бачив, як ви крутились біля машини іродіади Максимівни. А тепер якийсь анонім дзвонить і каже, що в багажнику компромат. Погрожує журналістам. Це помста за Мазура, так? Та яка помста? Алло. Так, це я. Що? Не може бути. Дзвонив знайомий з телеканалу. Каже, що усі ЗМІ отримали повідомлення про викрадену дівчинку. Викрадену дівчинку? Анонім стверджує, що до викрадення дитини причетне керівництво нашої лікарні. І він оприлюднив відео. Зараз глянемо. Ну. Це ж ваша машина. Моя? Але звідки там дитина? Це якийсь монтаж, це просто сфабриковане відео. Іване Петровичу, ми знайшли в багажнику дівчину. Журналісти ось-ось будуть в лікарні. І тоді вам, Іродіада Максимівна, доведеться все це їм пояснювати. Пульс дуже слабкий. Треба терміново везти в лікарню. Що сталося? Що з Інгою? Ви її знаєте? Звичайно, ми разом тримаємо це кафе. Відкриваємось з обіду і працюємо до останнього клієнта. А вчора ви до котрої працювали? Я пішла близько 2:00 ночі. Інга сказала, що сама все зачинить. Ну, що з нею? Ймовірно, сильне отруєння. Скажіть, будь ласка, вчора до вас не заходив молодий чоловік, худорлявий, невисокий, зі щетиною? Ні, не пригадую такого. А чому ви питаєте? Його побили неподалік вашого кафе. Зранку ми відвезли його до нашої лікарні. У нього була ваша візитка. Ну, до нас багато людей приходять і всіх не запам'ятаєш. Так, скажіть, будь ласка, вашу адресу. Я зараз дочекаюсь когось із персоналу і приїду до Інги в лікарню. Записуйте. Проспект Будівельників, 45, корпус 3. На ньому живого місця немає. Не віриться, що всі внутрішні органи цілі, без розривів і кровотеч. Пощастило? Може, й пощастило. Хоча більше схоже на те, що бив професіонал, який знав, як бити, щоб не вбити.
У нього якісь жовті сліди під нігтями. Йосипівна, візьміть зішкріп зі шкіри і віднесіть в лабораторію. Треба з'ясувати, що це таке. Мар'яна, я щодо побитого пацієнта. Мені Тетяна Михайлівна дзвонила. Так, його прооперував новий лікар. Добрий вечір, Олег Сергійович. Він, до речі, хотів з вами поговорити. Ви що, не розумієте? Справа термінова. Викрадено дитину. Ваше керівництво має дати нам пояснення. Іван Петрович попросив вас почекати його у кафе. Незабаром він звільниться і відповість на усі ваші запитання. Так, ходімо зі мною. Журналісти? Угу. Цікавляться викраденою дівчинкою. Якою викраденою дівчинкою? – 39,6. Вот же рознижувальне. Угу. Це ж якою треба бути тварюкою, щоб дитину замкнути в холодному багажнику? Я сподіваюся, її посадять. Що ти думаєш, що це справді вона? Ось так замкнула дитину в багажнику і на роботу поїхала? Якось нелогічно. А хіба те, що вона зробила з Мазуром, логічно? Це ж Ірод в спідниці. Їй подобається робити іншим капості і дітей на сніданок їсти. Дізнатись би хоч якусь інформацію про цю дитину. Звідки вона, хто її батьки? Ну, що тут з дитиною? Висока температура, вводимо ліки. Тут є її медична карта. Ось місце проживання дитячий будинок «Сонечко». Дарина Веремій. Так, що тут? Щеплення, аналізи, якась стаття. О! А в ній фото Іродіади Максимівни Ференц. Ти ж не думаєш, що це я її викрала? Та звичайно ні. Але як хтось міг підкинути дитину тобі в багажник? Я не знаю. Я вже місяць без сигналізації. Якщо за мною стежили, то це можна було зробити, поки машина стояла біля будинку. Навіщо? Хто стежили? Хіба ти не розумієш? Мене підставили. Хтось це спланував. Дівчинка в багажнику, це відео, журналісти. Хто б це не був, він лишив якісь сліди. І дитина, напевне, теж його бачила. Поліція розбереться. Головне зараз заспокоїти журналістів, щоб не здійняли скандал. Хочеш, я з ними поговорю? Ні, ні. Тобі не можна у це вплутуватись. Повертайся в міністерство. Я сама розберуся. Ти впевнена? Так. Іди. Я впораюсь. Іродіада Максимівна, я зараз іду до журналістів і повідомлю, що у викраденої дівчинки при собі була медична картка, а в ній ваша фотографія та стаття із дуже цікавою інформацією. А може вона кальяну перекурила? Там одні ароматизатори. Хімія. Отруєння дуже сильне. Якщо справа у кальяні, чому немає інших потерпілих? Як думаєте, її отруєння якось пов'язане з тим побитим хлопцем? Ну, у якого була візитка Аладдіна? Цю візитку він міг взяти де завгодно. Що якщо він справді був там? Може, хтось його вистежив, побив, потім повернувся до кафе і отруїв її, ну, щоб прибрати небажаного свідка. Чому ж тоді і її не побили? Це набагато простіше, ніж отруїти. Нігті посиніли, гіпоксія. Це буває при отруєнні миш'яком або сіркою. А це що таке? Такий самий слід був у тієї дівчини з Аладдіну. Схоже на задавнений опік, ніби тавро. Перевіряти на хімічні отрути, не загальний аналіз робити. Просто скажи, коли мені зайти? Олег Сергійович любить чіткість, як в армії. Перекажіть вашому Олегу Сергійовичу, що ми не в армії, і він для мене не командир.
Я собі, ну йдіть перевірте, як там пацієнт, чи вже отямився після операції. Отже, ти теж мене ненавидиш. Бо я буцімто зайняв місце лікаря Мазура в вашій лікарні, так? І чим же він такий добрий, цей ваш Мазур? Точить ляси замість того, щоб пацієнтів оглядати. Що? Та ні! Та він за пацієнтів будь-кому голову відкрутить. Вони для нього завжди на першому місці. То я бачу, ми з ним трохи схожі. Може, розкажеш мені, що з ним трапилося? Я все одно кроку не ступлю з лабораторії, поки не отримую результатів аналізів мого пацієнта. Я працювала у міністерстві. Партія вакцин, які ми закупили для щеплення, виявилась протермінованою. Поки ми це з'ясували і почали відкликати, було вже запізно. Декілька дітей загинуло, у багатьох почалися важкі ускладнення. Журналісти підняли бучу і зробили у всьому винним Тимофія Дмитровича. Але ж міністерство напряму не укладає контрактів на закупівлю вакцин. Так, але може рекомендувати виробника. Ось під цим документом з рекомендаціями і стояв підпис Тимофія Дмитровича. А чому ж тоді тут ваше фото? Бо я виступила перед журналістами і взяла провину на себе. Я сказала, що це я готувала документи для заступника міністра і недостатньо ретельно все перевірила. Мені тоді дзвонили батьки дітей, які постраждали від неякісної вакцини. Погрожували, що я більше не зможу працювати в охороні здоров'я. Тобто ви думаєте, що викрадення дівчинки влаштував той, хто знав про ваше призначення до нашої лікарні? Так. Хтось хоче, щоб моя кар'єра у медицині закінчилася назавжди. Іване Петровичу, там журналісти нервують. Може, нарешті підете до них? Піду. Тільки спочатку мені треба поговорити зі слідчим Сорокою. Навіщо? Скажете, що Іродіада у нас новенька, а ви взагалі були не в курсі. Імідж лікарні не постраждає, а ви нарешті зможете звільнити цього Ірода. О, а якщо вона невинна? Якщо її підставляють? Я тільки подякую тому, хто це зробив. Хіба наражати на небезпеку життя дитини – це нормально? А підставляти людину, звинувачувати її у злочині, якого вона не робила. А? Так це ж не людина, це Ірод у спідниці. А якщо б на її місці була ти? Або я? Ну, формально, вона ж частина нашого колективу, працівник нашої лікарні. Іване Петровичу, я вас не розумію. Ви що, не хочете їй помститися за Мазура? Марисо, є речі, які несумісні з етикою. І я їх не схвалюю, навіть якщо ця людина мені вкрай неприємна. Може, це не етика? Може, ви просто вирішили прогнутися перед заступником міністра і його кралею? Я в лікарні. Так. Вас побили. Рука була зламана. Вам зробили операцію. Де мій телефон? У вас не було ні телефону, ні документів, ні грошей. Це погано. Це дуже погано. Ну, якщо вам потрібно кудись подзвонити, я дам свій телефон. Мені потрібно зайти в соцмережу. Надіслати фото. Під нігтями вашого пацієнта сліди складної сполуки, сірки та миш'яку.
Аурипігмент? Звідки він взяв цю отруту? Вона дуже рідкісна. Давнину художники використовували ауропігмент замість золота. Можливо, він художник, малює щось під старовину. Невже малював пальцем? Але якби він вимащувався нею щодня, він би отруївся. Жодних ознак отруєння, ані миш'яком, ані сіркою у пацієнта немає. Угу. Є про що подумати. Дякую тобі. Особливо за те, що розповів про Мазура. Пацієнтські усі ознаки одночасного отруєння сіркою і миш'яком. Треба перевірити кров. Попроси Коменка. Надія Григорівна, можна вас на хвилинку? У мене пацієнтка важка, я поспішаю. У мого пацієнта під нігтями сліди ауропігменту, рідкісної отрути, що містить і сірку, і миш'як. Вибачте, але я не маю часу з вами пліткувати. Це ви мені вибачте. Ну, погарячкував. Я знаю, що трапилося з Мазуром. І співчуваю вам. Це все? Ні, не все. Віддайте мені цю пацієнтку. Інтуїція підказує мені, що вона пов'язана з побитим хлопцем. Добре. Пацієнтка ваша. Але коли ви з нею впораєтесь, ви за власним бажанням підете з нашої лікарні. Домовились? Домовились. Піду. Дивно, що про викрадення дитини ще не знають правоохоронні органи, але журналісти вже знають. І навіть мають відеодокази. Ну, ми інформували журналістів про призначення Іродіади Максимівни. Можливо, саме хтось із них намагається підставити її. Угу, можливо. Колеги вже зв'язуються з дитячим будинком, де проживає дівчинка. Ну, чекаємо від них на інформацію. Ось побачите, головний лікар буде покривати свою заступницю. Всі вони однакові, кругова порука. А вам вдалося зв'язатись з анонімом, який надіслав відео, отримати хоч якийсь коментар? Ні, він більше не виходить на зв'язок. Доброго дня. Вибачте, що примусив чекати. Я головний лікар Іван Петрович Ковалюк. Ви підпишете наказ про звільнення Іродіади Максимівни Ференц. Таким людям не можна працювати в лікарні. Викрадення дитини – це злочин. Слідчий Сорока. На даний час у правоохоронні органи ніхто не заявляв про зникнення дитини зі схожими прикметами. А як же відео? Відео ми передали на експертизу, щоб з'ясувати його достовірність. Дитина дійсно була у багажнику, але не виключено, що її просто підкинули в машину. Слідство все з'ясує. А де зараз ця дівчинка? У нашій реанімації і їй надають всю необхідну допомогу. А чому Іродіада Максимівна сама до нас не вийшла? А тому, що я доручив їй чергувати біля дитини. А ви зараз можете пройти до реанімації і побачити все на власні очі. Йосипівна, кров треба перевірити на сліди аурипігменту. Олег Сергійович, вибачте, але мені вже час до пацієнта. Підіть самі до лабораторії. Заходьте. Доброго дня. Я до Інги. Ми разом працюємо. Можна? Можете побути з нею, поки я не повернуся. Все буде добре. Ти одужаєш. Цей негідник, він отримав своє. Вам кінець.
дуже розумно. На сонну артерію досить лише раз легко натиснути, щоб людина знепритомніла. Жодна експертиза не підкопається. Вирішать, що пацієнт помер від випадкового передозування ліками, звинуватять медсестру. Та він негідник. Загубив на одне життя. Він мало мою подругу не вбив. Вашу пацієнтку. Ну, це я можу повірити. У нього на руках сліди рідкісної отрути, симптоми дії якої у вашої подруги. Може, викличемо слідчого? І ви розкажете все, що знаєте. Спочатку вислухайте мене, а далі вже вирішуйте, як бути. Ось Іродіада Максимівна. Тільки звільниться, зможете з нею поговорити. А поки чекаємо, ми могли би взяти інтерв'ю у когось із ваших лікарів? Ну, я не проти. Сьогодні у нас чергує Павленко Надія Григорівна. Новий лікар «Добрий вечір». Добрий вечір, Олег Сергійович? Так. Та я вже 2 роки шукаю нагоду взяти у нього інтерв'ю. Він же легенда. Неймовірно. А що сталося? Чому вона захворіла? Дуже довго пролежала в холодному багажнику. На вулиці ж, не літо. Ну що, шановний, хочемо почути ваші пояснення. Пізнаєте? Це я, це Інга. Він, напевно, випросив у когось телефон, щоб надіслати їх, бо його телефон я розбила. То це ви його побили? Так. Але я била так, щоб не вбити. То звідки ці фото? Ми з Інгою сироти. Познайомились в гуртожитку, здружились. Пішли працювати офіціантками у кальян-бар, а він туди часто заходив. Розповідав все про себе, що він художник, пише ікони під старовину, дружить з багатими людьми. Розпитував все про нас. А одного разу запросив на вечірку і підсипав щось. З характером. Твої клієнти таких люблять. Ви тепер ніхто. Ви нуль. Будете робити все, що я скажу. Інакше здохнете. Нам вдалося звільнитися, коли поліція накрила цей бордель. А чого ж не покарали за законом цього художника, що вас продав? Поліція сказала, що не можуть висунути обвинувачення проти нього. Немає доказів. І ви зважились на самосуд. Так? Ми пішли на курси рукопашного бою, працювали вдень-вночі, щоб заробити гроші на своє власне кафе з кальяном. Знали, що він живе неподалік, і сподівалися, що рано чи пізно він до нас зайде. І ось нарешті вчора настав час помсти. Вбити його. Хіба не про це ми мріяли? Вбивство – тяжкий злочин. Нас знайдуть і посадять. Можна його сильно побити, але не вбивати. І попередити. Якщо ще раз когось образить, ми його знайдемо і прикінчимо. У нас з Антоном побачення. Правда, Антон? За зустріч. Давно не бачились. А слід на руці чого не вивела? Дорогий як пам'ять? Я тебе прикінчу. Не посмієш.
Я влаштую вам зустріч зі слідчим, ви йому все розкажете. Мене обвинуватять у побитті. Він напав на вас у темному провулку. Ви захищались. Самозахист – це ж не замах на вбивство. Ну все, ідіть. Ідіть до своєї подруги, будьте з нею. Але більше ніякого самосуду. Дякую за інформацію. Колеги встановили, що останні півроку ви опікун дівчинки. Виявили бажання її удочерити. В інтернеті кажуть, що відпустили дівчинку з вами на вихідні. І що ж ви наробили? І навіщо? Даринка не повинна була захворіти. Ми домовилися, що коли машина приїде до лікарні, вона почне стукати, щоб її випустили. Я подумав, що одразу почнеться скандал і. І через цей скандал буде звільнено Іродіаду Максимівну. Так. Вона причетна до закупівлі неякісних вакцин. Даринка після щеплення дуже важко перехворіла, ледве не загинула. А пані Ференц так і не покарана. Далі працює на керівній посаді. Хіба це справедливо? Повірте, що я люблю Іродіаду Максимівну ще менше, ніж ви. Але звільняти її через ваші махінації не буду. Ну, а що буде з Даринкою? Як одужає, повернемо до дитячого будинку. І не знаю, чи дозволять органи опіки продовжити оформлення документів після вашого вчинку. А як тоді боротися зі злом? З корупцією, з круговою порукою? Добро має бути з кулаками. Так, і кулаки потрібні, і боротися треба, але діяти от такими методами навіть заради доброї мети не можна. Все, журналісти більше вас не потурбують і жодного повідомлення у ЗМІ на цю тему не буде. Ну і місце в лікарні за вами. Дякую, Іване Петровичу. Ви, звичайно, хочете щось у відповідь? Так. Мазура треба перевезти до нього додому. Належний догляд за ним буде забезпечувати його медсестра Юстина Семенівна і отримувати за це зарплатню. А наша лікарня забезпечить Мазура усіма необхідними медикаментами. І ще одне. Коли він отямиться, то повернеться сюди на роботу. Я ж не можу вам відмовити. І все виконую. Ну? Але не сподівайтесь, мирно у стінах цієї лікарні ми з вами не уживемось. На це я і не сподіваюся. Тиск досі високий. Ці нерви. Час мені на пенсію. Що за пенсія, Юстина Семенівна? У вас же ж роботи повно. Роботи? Якої? Мазура доглядати, у нього вдома. А як отямиться, то разом повернетеся. Дякую, Івану Петровичу. То ви не просто так вступили за Ірода. Все заради Мазура. Лариса Анатоліївна, ідіть вже працюйте. Ну що, Юстина Семенівна, розказуйте, як онуки, як дача. Ой.
Вибачте, ви не підкажете, де нам знайти лікаря «Добрий вечір» Олега Сергійовича? Ми хочемо взяти в нього інтерв'ю. Він же легенда, стільки життів врятував. Кажуть, навіть під кулями оперує. Вибачте, я на одну хвилинку. Добре? Олег Сергійович. Лікар, добрий вечір. Що? Знову обстріл? Та ні. Гірше, там журналісти. Їх троє, вони всі хочуть з вами поспілкуватися. Скажіть їм, що мене нема. Пізно вони вже вас почули. Ну, Я ненавиджу журналістів. добре, тоді я вас врятую. Але за однієї умови, якщо ви не підете з нашої лікарні. Обіцяєте? Єдине, що я можу зараз залізно пообіцяти, я з задоволенням вип'ю чаю. Згода? Згода. Шановні журналісти, на жаль, зараз лікар «Добрий вечір» не може з вами спілкуватись, але у вас є унікальна можливість поспілкуватись з його медсестрою. Її ви можете знайти у відділенні. Дякую. Все. Та вони від Йосипіни до ранку не відкрутяться. Вона їх до смерті заговорить. Прошу. Дякую. Мир.